Добрий вечір. В прямому ефірі новини на Суспільному. У студії Оксана Хлєбос, Сурда Перекла та Ліна Краєвська. Наші кореспонденти продовжують стежити за перебігом подій в місті та області. І в цьому випуску будемо говорити про наступні теми. Європейський банк реконструкції та розвитку дасть Херсону кредиту 10 мільйонів євро на закупівлю нових тролейбусів. Як у місті реагують на таку новину? Як зняти фільм за тиждень? Цікавились кореспонденти Суспільного у учасників міжнародного фестивалю «Кіноджем». Принцеси Всесвіту 2019 стала шестирічна херсонка Валерія Воробйова. Далі про це та інше більш докладно. Європейський банк реконструкції та розвитку дасть Херсону кредит у 10 мільйонів євро на закупівлю нових тролейбусів. За погодження кредиту з банком проголосували депутати на учорашній сесії міської ради. Які є думки щодо цього кредиту, дізнавались наші кореспонденти. Комунальне підприємство «Херсон Електротранс» отримає 10 мільйонів євро та 1,5 мільйона гранту на закупівлю 50 тролейбусів, говорить директор підприємства Єгор Устинов. На сьогоднішній день в нашому парку працює 51 тролейбус. Щодня на лінії виходить 40 тролейбусів в робочі дні. В принципі, на сьогоднішній день можна говорити про те, що з 7 тролейбусних маршрутів забезпечений в повній мірі, тобто лише перший тролейбусний маршрут, там інтервал руху складає близько 5-7 хвилин. І безперечно для нашого комунального підприємства от є гостра необхідність у поповненні рухомого складу для того, аби забезпечити всі 7 існуючих тролейбусних маршрутів, ну, як мінімум, 10 машинами на кожному. Це дозволить, знову ж таки, про те, що я сказав, зменшити інтервал руху між ними до 5-7 хвилин, зробити більш комфортними ці поїздки для наших містян. Проект депутатам представив радник міського голови Артур Мадетян. Очевидно, у нас є проблеми з громадським транспортом, і останні 2 роки про це дуже, дуже конкретно кажуть. Ну, тому і на кінці прошлого року міський голова підписав угоду з Європейським банком на підготовку кредитування. Ну, тому цю роботу ми як і мали, виконали. Планується придбати до 50 тролейбусів. Це тролейбуси з системи кондиціонування, з низькою підлогою і з ходом на акумуляторах. Сума кредиту сягає 10 мільйонів євро під 5,75% річних, плюс ставка Євробор, ну, вона зараз там 0,05%, тому суттєво не впливає на процентну ставку. Більше того, ми отримуємо грант 1,5 мільйона євро на модернізацію тролейбусної інфраструктури. Ці кошти підуть на розширення маршрутів. Ми загалом добудуємо 7 кілометрів в односторонньому вимірі. Ну, це якщо в дві сторони, то 14 кілометрів близько того. І модернізуємо тягові підстанції. Голови бюджетної комісії Руслана Рубана вчора на сесії з поважних причин не було. Свою позицію він прокоментував телефоном. Як голова комісії і наша комісія, ми підтримали саме надання цього кредиту європейською структурою. Тому що ми вважаємо, що перш за все, я особисто вже на цьому наполягаю декілька років, нам потрібно розвивати комунальний транспорт. І поступово нам потрібно закуповувати і автобуси, і тролейбуси. Зараз у нас до кінця року надійдуть нові автобуси. Я дуже хочу, щоб ми в слідуючому році отримали нові тролейбуси і далі йшли в цьому напрямку. Людмила Чайка закликала городян прийти на сесію, щоб сприяти позитивному вирішенню питання з комунальним транспортом. Та є багато питань до самого проекту, говорить жінка. Я спілкуюся з водіями, з кондукторами, які працюють на комунальному підприємстві. Водії кажуть, що їм компенсували заборгованість за 2 місяці. Кондуктори кажуть, що ні. І в них є заборгованість за вересень місяць. І потім ми знаємо багато випадків, коли давали гроші на компенсацію заборгованості по налогам. І досі ця заборгованість не була погашена. Тож ми маємо дуже багато питань до Єгора Устінова. За проектом передбачається, що частина пасажирів з маршруток пересядуть у тролейбуси. Та тролейбусна мережа не відповідає запиту, говорить Людмила Чайка. Якщо мені треба з пересадкою кудись потрапити, мені ще це вигідно з точки зору вартості проїзду. Да? 2,5 на 2 рази – це 5 гривень, на маршрутці – 6.
Крім того, я там може втрачаю час, але виграю гроші. Якщо вартість буде значно підвищена, як обіцяють там до 4 до 5 гривень, то я можу не отримати цю вигоду навіть фінансову і все одно користуватися маршрутками. Тож можливо не так значно вирости пасажиропотік, щоб комунальне підприємство могло власними силами сплачувати цей кредит. Тож частина буде виплачувати бюджет. Голова правління громадської організації «Транспорт Херсонщини» Володимир Молчанов, який сьогодні у відрядженні, нам прокоментував телефоном. Він вважає, що пасажиропотік збільшиться на 10% і «Херсонелектротранс» залишатиметься збитковим підприємством. Новими тролейбусами замінять старі. Я був завжди проти взагалі кредитування і взяття кредиту на закупівлю основних фондів. Оплата сум, тіла кредиту передусім, да. Вона буде відбуватися за рахунок не просто виручки підприємства, а за рахунок саме прибутку. Досі прибутку у нього не було. Воно було планово збитковим, йому дають компенсацію за перевезення пільговиків. Тобто для того, щоб його зробити прибутковим, треба як мінімум підняти ціну. Депутат Артем Кияновський говорить, що до проекту кредитування також мав багато питань. Вони були озвучені та не враховані під час прийняття рішення на сесії. В цьому рішенні нема підпису головного фінансісту міста, нема висновків юристів. І для підготовки цього рішення не було створено групу з залученням банкірів, які розуміються, що і в Європі теж є деякі такі вільні трактування, тобто інтелігентна корупція. Сьогодні можна було, ви бачите, в умовах взяти кредит без обтяжень, в національній валюті. Можна було брати ставку меншу. А якщо це гарантує місто, то всі розуміють, що це 100% гарантія погашення кредиту. Тобто можна було оголосити тендер. І навіть українські банки от менше відсоток дали б ці кошти на придбання цих тролейбусів. Крім того, ця така сума – це 8% від бюджету міста. Місто могло б придбати ці тролейбуси, одразу закласти на січень 2019 року 240 мільйонів і придбати ці тролейбуси. Окрім того, незрозуміло, хто і як буде обслуговувати нові тролейбуси, говорить Артем Кияновський. Закупівлю здійснюватимуть фірми-представники банку. Кредит розрахований на 10 років. Олена Протопопова, Аліна Олефір, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, цей кредит надається комунальному підприємству «Херсонелектротранс» без застави та під гарантію Херсонської міської ради. За отримання кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку на нові тролейбуси вчора проголосували 35 депутатів Херсонської міськради. З 36 обговорювали питання близько години. Осінній вернісаж. Понад 30 робіт підготували учні студії Оксани Оснач для виставки у Херсонському обласному центрі служби крові. На відкритті побувала кореспондентка Суспільного Світлана Піцан. Як розказала виконуюча обов'язки головного лікаря Центру служби крові Ганна Лагутіна, це четверта виставка у стінах цього закладу. Це вже наша добра традиція, тому що мистецтво лікує і дарує людям енергію, тепло, вибух емоцій. І донори, які до нас приходять, кажуть, ми у вас тут і кров здали, і на виставці побували, доторкнулись до прекрасного. Навіщо все це потрібно службі крові? Зрозумійте, донор крові, він приходить до нашої служби з дуже великою вагомою місією віддати частину себе заради порятунку людського життя. І ми всі зобов'язані створити найбільш комфортні умови для цієї людини. А також прагнемо останні роки створювати позитивний простір. Осінній вернісаж зібрав картини 21-го учня студії Оксани Оснач. Саме студія тут виставляється вперше, а тут була виставка моїх робіт. І я так думаю, ми вже плідно співпрацюємо з центром крові. Знаєте, коли я тут була як донор, і потім, коли я була з виставкою, я відчувала, що це необхідно. І я дуже радію, що мої студенти, учасники студії, учні студії відгукнулися з великою радістю, готовністю. Нам запропоновано було саме тема «Осінь»,
І я рада, що це от відбулося. Людмила Коляка надала для виставки свою першу роботу, яка, на її думку, підходить до будь-якої пори року. Колись у молоді роки я була донором багато разів і завжди боялась, коли йшла сюди. Коли брали кров, відверталась. А зараз моя робота, і інші тут надихають донорів, допомагають їм. Навіть ми, працівники, на роботі надихаємось позитивом, коли проходимо повз виставку. І я тепер замислююсь над тим, щоб записатись на такі мистецькі курси. Я тут була і здавала кров, і я трошки злякалася, якщо б я побачила оці гарні картини, такі живі, такі яскраві, то я б менше переймалася. Дуже гарно. Світлана Піцан, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. У Херсоні триває міжнародний фестиваль «Кіноджим». За умовами його учасники мають зняти фільм за тиждень. За лаштунками проєкту побували наші кореспонденти. Після жеребкування команди учасників кіноджиму отримали теми та жанри для майбутніх фільмів. Ми зараз знаходимося на одному із подвір'їв Старого міста, де команда «Мак Студіо» проводить зйомки свого фільму у жанрі нуар. Юра, так, ще раз, тільки члени роздільно. Не торопись, хорошо. Быстрее не будет. Хорошо. Давай еще раз. Цветы. Часу на написання сценарію для короткометражного фільму було небагато, говорить режисер і сценарист Микола Дуднік. Для зйомок шукали похмурі локації, та й знайшли на одному з подвір'їв у центрі. Ми команда «Мак Студіо» нашої обласної бібліотеки, представляємо її. Наше завдання – фільм «Нуар». Протистояння чорне і біле. Герой у нас той, що ізбраний, і предатель. Сюжет у нас важко, ми отак на словах передати, тільки стараємось. Названня ще над ним думаємо. Це кримінальна драма, в якою як один із елементів повинна бути рокова жінка. Микола Дуднік розказав, що акторів для своїх фільмів режисери команд шукали, зокрема, під час кінопроб. Участь у них могли взяти усі охочі. Виконавиця головної ролі говорить, що ці зйомки для неї дебютні. Взагалі в житті я сиджу вдома з дітьми, поки що в декреті. В подальшому, звичайно, піду десь працювати. А зараз це для мене якийсь новий ковток повітря. На що я ще здатна? Дізнатись більше про себе. Це такий розвиток, хобі. Мені дуже подобається. Проби відбувались дуже цікаво. Несподівано було, що нас змусять кричати. Для мене це було найскладніше. Передати крик жаху – це вже не так легко виявилось. Юрій ще вживається в роль, говорить, що сценарій побачив нещодавно та намагається запам'ятати слова. На початку фільму я показаний добрячком, який ходить з квіточками, подарунками. У мене навіть тортик є на початку. Можна сказати, підлабузник до дівчат. Зокрема, до нашої дами. Заходжу до неї додому, а насправді у мене у коробці бомба. Я ніби терорист. А потім прибігає її донька. Одним словом, не хочу спойлерити. Там гарна кульмінація в кінці. Це для мене перший досвід, я до цього ще нічого не знімав. Ну так, щось любительське знімав трохи, але ось такий от фестиваль, це для мене вперше. У мене гарний керівник, він багато мене чому навчить. Я тренуюсь, вчусь, думаю, у нас щось вийде. Кіноджем триватиме до 21 жовтня. Фільм за тиждень треба здати до 20 жовтня. Наступного дня їх покажуть у кінотеатрі «Мультиплекс». Там же відбудеться церемонія нагородження переможців. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, міжнародний фестиваль «Кіноджем» проводить творче об'єднання «Кіно», «Освіта», «Творчість» і «Перша херсонська кіношкола». Цьогоріч фестиваль відбувається вп'яте, а розпочався він 11 жовтня. Принцесою Всесвіту 2019 стала шестирічна Валерія Воробйова з Херсона. Титул дівчинка здобула на міжнародному конкурсі у Туреччині. Його організовує Всесвітня ліга краси і моди. Участь у конкурсі брали 35 дітей з усього світу. З володаркою титулу сьогодні поспілкувалися наші кореспонденти. Так, Лірочка, давай мама тобі трошки гарненько поправи. Красуня.
Конкурс «Принцеса Європи» був у червні 2019 року у Коблево. І Валерія там виграла гран-прі. І нам дали запрошення на конкурс до Туреччини у місто Кушадасі. Цей конкурс проводиться вже більше 30 років. В цьому році в цьому конкурсі приймали участь більше 35 дітей з різних країн. Цей конкурс представляє Всесвітня ліга красоти і моди. Президент цього конкурсу Ашот Хачатрян. Best of the best! Leader Princess Globe! Ваші аплодисменти нашій прекрасній учасниці з України! Ми завоювали дві перемоги. Перша – це «Принцеса Всесвіту 2019», і другий – це гран-прі «Best of the Best». Цих «Best of the Best» цих титулів дається всього 7 на мир, і один з них завоювала наша Валерія. У Туреччині Лєра з мамою пробули 2 тижні. Дівчинка говорить, що не лише брала участь у конкурсних завданнях, а й знайшла нових друзів. Мені подобалось на цьому конкурсі, що там були дружні діти. Я познайомилась із Южної Африки, із Ізраїля, із Казахстана, із Монголії, із Турції. Моделінгом Лєра займається рік. Все розпочалось з дитячого садка, говорить мама. Дефіле «Дівчина весна» в українському стилі. Тобто ми, матусі, готували нашим дівчаткам костюми. І на цьому святі 8 березня вони вийшли в цих костюмах і дефілювали. Це перше було у нас таке дефіле. Лірі сподобалося, і потім нас запросили на конкурс «Принцеса Херсонщини 2018». І в цьому конкурсі він проводився в драматичному театрі, вона здобула перемогу у своїй категорії, вона отримала «Принцесу Херсонщини», і так ми пішли далі. Як говорить мама, графік у маленької принцеси Всесвіту насичений. Уроки у школі, малювання та двічі на тиждень заняття в арт-студії. З Лерою ми познайомилися біля року тому. Вона була ще дуже маленька, вона і зараз не дуже ще доросла, але вже подорослішала трошки за цей час. Вона дуже кумедна, дуже забавна, але вона дуже-дуже наполеглива, вона старанна, вона відрізняється від багатьох дітей її віку тим, що вона точно знає, чого вона хоче. Зазвичай 5-річні діти роблять те, що їм кажуть батьки, а Лера точно знає, я це буду робити, це я робити не буду. З цього тижня Лера розпочинає займатися танцями. Дівчинка говорить, що так вона готується до наступного конкурсу краси. Ми отримали запрошення до Туреччини, ну вже місто Бодрум. Це міні-міст світу 2020, який планується проводиться у травні місяці 2020 року. Валерія розказала, що встигати скрізь їй неважко, і поділилась з нами своєю мрією. Моя мрія – стати стюардесою. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. На цього, думаю, на все. Бажаю вам більше приємних новин, гарних емоцій, більше оперативної інформації дізнаватися на нашому сайті КС «Суспільне медіа», на наших сторінках у соціальних мережах, слухайте українське радіо «Херсон» і зберігайте позитивний погляд на речі попри все.